Не такий уже й залізний. Із мапи Дніпра прибрали ім'я Фелікса Дзержинського. Одна з центральних вулиць тепер зветься на честь академіка Вернадського. Деталі продовжують цикл сюжетів, присвячених перейменуванню. Оксана Багрі дізналась, чому залізного Фелікса вважають зловісним символом революції. Дивіться її сюжет. Нинішня вулиця Вернадського почала формуватись у першій половині 19 століття. У той час її вподобала міська еліта. Звідси і перша назва – Новодворянська. На мапі міста 1915 року вулиця Новодворянська починалась від Катерининського проспекту, нинішнього Дмитра Яворницького, і простягалась на кілометр до Потьомкінського саду, сучасного парку Шевченка. Із часів заснування її довжина не змінилась. На Новодворянській вулиці мешкали найбільш відомі та заможні катеринославці. Обирали цей район через панораму на річку Дніпро, крутий схил пагорба і великі ділянки землі. Трохи іронічно, але сьогодні там теж живуть наші нові дворяни, бо перший оцей хмарочос вже Дніпропетровська ринкового, це елітний жилий комплекс, це башти, вони були збудовані теж на цій колишній Новодворянській вулиці. Вона має такий елітний характер. Характер елітної вулиця не втратила із приходом більшовиків. От тільки жити тут стали радянські дворяни, працівники спецслужб. Тому одна з центральних вулиць міста змінила дворянський колорит на чекійський. Назву отримала відповідну. Комуністи одну з центральних вулиць міста назвали на честь Фелікса Дзержинського, або, як його ще називали, Залізного Фелікса. Сталося це у 1923 році. Фелікс Едмундович Дзержинський – радянський політичний діяч, професійний революціонер, засновник і голова Всеросійської надзвичайної комісії – карального органу більшовиків, функції якого згодом перейшли до НКВС і, зрештою, до КДБ. Один з організаторів «Червоного терору» в радянській Росії. Помер за таємничих обставин. Фелікс Дзержинський був одним з найвідоміших працівників радянських спецслужб. Прославився, як казали теж тоді, боротьбою з ворогами контрреволюції, до яких, звичайно, причисляли половину населення колишньої царської Росії. Тобто Дзержинський є таким досить зловісним символом революційних подій, громадянської війни. Але в радянській Росії, в Радянському Союзі, його вулиці були центральними. В кожному місті була вулиця Дзержинського, звичайно. У Дніпрі вулиця на честь Залізного Фелікса проіснувала увесь радянський період. Проте питання про її перейменування порушували ще з кінця 80-х років минулого століття. І лише у 2015-му вулиця стала зватись на честь Володимира Вернадського. Володимир Іванович Вернадський – радянський науковець, мислитель, філософ, творець науки біогеохімії, засновник вітчизняної школи геохіміків, основоположник учення про біосферу та наносферу. Перший президент Української академії наук. Вернадський – обраний дійсним членом низки світових академій наук і наукових товариств. За словами краєзнавців, прямої історичної прив'язки до цієї вулиці постать Вернадського немає. Тут розташована низка вищих навчальних закладів міста. Відтак назва на честь відомого академіка, кажуть історики, пасує вулиці. Чи погоджуються з цим городяни? Взагалі, перейменування всіх вулиць – це, не говоря про те, що це великі затрати, це не потрібне діло, тому що це наша історія. А люди, які не вміють хранити свою історію, не достойні майбутнього. Мені, в принципі, без різниці. Пусть буде Вернадського, головне – привикнути. Як Дзержинському, який організував вбивство всіх і вся, щось преклонятися перед ним. Треба його забути, як плохий сон. Від вузеньких вулиць до широких проспектів. Всього у Дніпрі змінили більше 350 топонімів. Герої крут. Хто це такі та чому вони з'явились на мапі міста? Дивіться вже наступної середи у рубриці «Перейменовано в Дніпрі». Оксана Багрій, Андрій Миронюк. Деталі.